Добрий день вам, любі діти! Вірші я пишу для вас, щоб усі могли радіти і вчитись в добрий час. Я й казки для вас складаю, щоб цікаво вам було. До природи зазираю, звідти вам несу тепло. Бо природа є та казка, у якій живемо ми. Ній присутні добрість, ласка, всі стосунки між людьми. Казка розуму навчає. Діток мудрості всіх вчить, ще вона розповідає, як на світі треба жити, щоб вести себе уміли і несли у світ тепло, щоб ви завжди відрізнили, де добро, а де є зло. І щоб добрими зростали і розумними були, вчитись не переставали, чемними у світ пішли. Вже нема уроків в школі, розпочався літній час, ви тепер на вільній волі, бо канікули у вас. Гарно всі відпочивайте, серед радості й пісень, плавайте і засмагайте, і читайте кожен день. Головне, здорові будьте, правила безпеки вчіть, про безпеку не забудьте, словом, весело живіть!